працювати і набрати повністю новий персонал. 100% люстрація для всіх, хто працює в нинішніх каральних органах. Та, ну не кажуть, що це дасть зменшення професіоналізму. Панове, краще менше професіоналізму перших декілька років, ніж тотальна професійна аморальність і здирництво, якими вони професійно оволоділи і щоденно займаються. Тому такі самі відповіді, зрозумілі для кожного, мають бути дані і на інші питання. Про чесну, про доступну медицину, про конкурентну економіку, про захист власності, про робочі місця, про співвідношення зарплати пенсій, про про міцне самоврядування, про багато-багато інших дуже важливих речей. І коли ми отримуємо цю відповідь, тоді ми маємо задати наступне запитання. А хто буде це робити? Бо коли ми йдемо в новий будинок, ми питаємо, а хто штукатур, а хто муляр, а хто кровельник? І нам опозиція також повинна оголосити список єдиної команди реформ. Щоб ми точно переконалися, що ці люди, по-хорошому, безбашені. Вони готові йти до кінця і виконувати неймовірні завдання. Ви розумієте, що означає повна люстрація силових органів? Це 300 тисяч ворогів. Це небезпека кожен день, і вже не від зеленки. Це має бути людина, яка цьому присвятить своє життя і буде готова його покласти. І тому список цієї єдиної команди, виконавців єдиного плану реформ, люди мають знати перед тим, як почати рух у наступне життя. Переїзд у новий дім. І що останнє робить людина, яка вибирає дім? Вона підписує угоду із прорабом. Ми повинні почути прізвище єдиного кандидата в президенти, як лідера єдиної команди по виконанню єдиного плану реформ. Тільки тоді міліція почне переходити на пік народу. Тільки тоді бізнес почне підтримувати прагнення до нового життя. Тільки тоді тут, на Майдані, буде вже не тисячі людей, а десятки і сотні тисяч. Тоді люди візуально зрозуміють, ось людина, яка покладе своє майбутнє за наше спільне майбутнє. І вона наймається виконувати наш план, а не просто міняти своє особисте життя. Вона йде до кінця, кладучи все своє свободу, життя, перспективу за нашу з вами свободу, життя і перспективу. Мене часто питають, за кого з кандидатів президентів ти агітуєш. У мене нема прізвища. Я не приїхав вам повідомити таке прізвище. Чесно кажучи, в мене тільки декілька новин. Вам всім не подобаються українські політики. Мені також. До кожного з них є запитання. До мене в першу чергу. Я їх собі поставив так багато, що зараз вороги хай не стараються, бо більш критично, ніж я сам собі за ці роки сказав, вже не скажу. Але запам'ятайте, інших політиків у нас не буде. Є лише 4 кандидата президента від опозиції на волі і одна в тюрмі. І інших не буде. І вибирати треба між ними. І скажу вам відверто, мені байдуже, хто з них стане президентом, якщо буде єдиний план, єдина команда і єдиний лідер. Хоч сіоники хай стягнуть на Майдані, але говорять нам цю новину. Звичайно, Майдан став площадкою праймеріз. Якщо ви знаєте, це мудре слово в Америці, є технологією вибору кандидата президента від одної з партій. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що Кличко випереджує вдвічі всіх інших кандидатів від опозиції. Але ще багато часу попереду. Це ще не означає, що ми маємо відповідь. Бо відповідь мають дати політики. Вони мають домовитися не просто про єдиного вождя, а про спільну команду. Про спільний круглий стіл, який спільно приймає рішення. Друзі, я часто був у Грузії, бо дружив із міністром внутрішніх справ Грузії Боно Мірабішвілі дуже сильно. Недарма, коли в Грузії почався антидемократичний реванш, Боно пішов по моїх слідах в тюрму. Така доля кожного чесного міліціонера. Коли банда захоплює країну, пам'ятаєте фільм «Холодне літо 53-го року»? Що першим зробила банда? Ліквідувала дільничого. Так і тут. Все зрозуміло і все повторюється. Але я їздив в Грузію, і на моїх очах відбувалися зустрічі президента Саакашвілі з своєю командою. Неформальні зустрічі. Вони спілкувалися з грузинською, яку я зрозуміло не знаю, але часто в такому накалі дискусії вживали знайомі російські ідіоми. І тому я бачив, як воно міг сказати кріпке слово «мехо»,
Аміхо міг сказати Зурабу, а Зураб міг сказати це іншому. Я бачив, яка йде дискусія, я бачив, як люди, незважаючи на посади, добиваються якогось серйозного рішення. І потім це рішення приймалося, вони тисли один одному руку, обнімалися, співали, виходили і працювали і вже не як коло, а як піраміда. Де президент був міцний, де прем'єр був міцний, де парламент був міцний. І в силі ця міць давала спільні рішення і колосальні реформи, які там зробили. Всього цього в нас не було. У нас не було міцного президента, який хотів щось робити. У нас не було парламентської більшості, яка б міняла закони. У нас не було прем'єр-міністра, який би вмів працювати в команді. Все це було розбито. І все це ми маємо зробити. Я так довго вам перед вами виступаю, бо перед нами стоять складні завдання. Вони не обмежуються гаслом «Банду геть». Вони не обмежуються гаслом «Схід і Захід разом». І вони точно не обмежуються гаслом «Стоїмо до кінця». Стояти тебе до перемоги. Тому перемога Майдану. Зараз дуже часто шукають, а які ж перемоги Майдану? Режим Януковича, який був, злякався, зараз переходить хоче перейти в контратаку і підкидає нам запитання, а що ви вистояли? А що ви добилися? Адже нема жодних перемог. Дехто з політиків також сьогодні шукає перемоги і навіть запускає салюти. З моєї точки зору не зовсім по вдалим прикладам чи підставам. Але перемога Майдану є. І я вам скажу її. До початку Майдану 80% українців не підтримували Януковича. І 46% українців були за євроінтеграцію. Через місяць Майдану ситуація змінилася. 80% українців проти Януковича і вже 62% українців готові одягнути оцю ленту. Вони обирають Європу не тому, що збираються вступити в Європейський Союз, а тому, що хочуть взяти європейські правила життя. Ті життя, які є кращими для людини, а не для царя. Ось чому ми обираємо Євросоюз, а не Митний Союз. При всій повазі до сусідів росіян, з якими у нас є договір про вільну торгівлю, панове. Тільки вільної торгівлі немає. Ми обираємо Євросоюз як нові, кращі для людини правила. Що ж це за правила? Ці правила дають право людини відстояти справедливість у суді, бо там є суд. І в цьому суді ніякий чиновник не може виграти тільки через свою посаду. Ніякий олігарх його не виграє тільки через свої гроші. І це правило діє. Діє там і має діяти тут. Там власність захищена, і людина, яка має квартиру, не боїться, що завтра прийде черговий таракан у мерію і його забере. Бо там є бізнес, який платить податки і знає, що з нього не будуть брати мзду. Бо там є людина, сплачує податки і гарантовано отримає медичну допомогу. І багато інших речей. Так от 62% українців сьогодні підтримують цю стрічку. Підтримують асоціацію з Європейським Союзом як введення нових справедливих правил в нашому українському домі. Що нам далі робити? Так. Це і є про...